Уявіть, що завтра сонце раптово стає вдвічі яскравішим. Вікна у квартирах світяться навіть уночі, вулиці стають непридатними для життя, а температура зростає щогодини. Звучить як сюжет фантастичного фільму. Але за цим стоїть реальна наука. У фізиці є поняття «світність зорі». Це кількість енергії, яку вона випромінює. Сонце сьогодні має світність близько 3,8 на 10 в 26 ступені Вт. Якщо її подвоїти, ми отримуємо катастрофічні наслідки. Сьогодні ми розберемо, які процеси почалися б на Землі, чи змогли б вижити люди і чи можливий такий сценарій у майбутньому. Цікаво, що частину цих явищ ми вже бачимо у сонячній системі, на Венері, Марсі та навіть супутниках Юпітера. Дивіться до кінця, бо ми проведемо паралель із реальною долею нашої планети. Радикальні зміни на Землі. Сонячна енергія – основне джерело життя на Землі, але її надлишок смертельний – енергетичний баланс. Сьогодні Земля отримує близько 1361 Вт на метр квадратний на верхній межі атмосфери. При подвоєнні цей показник зростає до 2722 Вт на метр квадратний. Це якби ми за кілька днів збільшили потужність глобального парникового ефекту в десятки разів. Атмосфера. Зросла б концентрація водяної пари, найпотужнішого парникового газу. Кліматичні моделі показують, навіть плюс 10% сонячної енергії можуть розбалансувати систему. Подвоєння ж перетворює атмосферу на теплову пастку. Океани. За 100-200 років океани повністю випарувалися б. Вода з атмосфери поступово втекла б у космос через фотодисоціацію, розпад молекул під дією ультрафіолету. Це пояснює, чому Венера сьогодні суха, хоча колись мала океани. Температура. Земля стала б схожою на Венеру від 200 градусів Цельсія до 400 градусів Цельсія. Жодна сучасна технологія не витримала б таких умов. Біосфера та життя. Що було б з живим світом? Рослини. Спочатку вони отримали б вдвічі більше енергії для фотосинтезу, але фотосинтез має межу. Зайвий ультрафіолет руйнує хлорофіл, а перегрів сушить ґрунти. Ліси б вимерли першими, за ними степи, савани. Тварини. Ті, хто залежить від рослин, не витримали б. Комахи, які сьогодні становлять 80% біомаси, зникли б за кілька поколінь. Вижили б лише екстремофіли, бактерії, які живуть в вулканах, біля чорних корців в океані, в Арктиці чи пустелях. Приклади з реальності. На Землі є мікроорганізми, які витримують температуру до 120 градусів Цельсія. Є навіть так звані тардігради, водяні ведмедики, які переживають космічний вакуум і радіацію. В такому світі вони б могли стати новими господарями планети. Тобто сценарій такий – Земля втрачає складні екосистеми і повертається до мікробного розвитку життя. Людство в умовах подвоєнного сонця. Людина виживає завдяки технологіям. Що ми могли б зробити? Підземні міста. Подібні ідеї вже існують. У Сінгапурі, в Китаї і Канаді проєктують підземні комплекси. У такому світі вся цивілізація перемістилася під поверхню. Куполи і дзеркала. Можливий варіант будівництва гігантських куполів з світловідбивним покриттям. Такі технології розробляються для космічних колоній, проекти НАСА з сонячними зеркалами, колонізація інших планет. Цікаво, що Марс у цьому сценарії отримав би більше тепла. Якщо Сонце вдвічі яскравіше, середня температура Марса піднялася б майже до рівня сучасної Землі, тобто він став би головним кандидатом на новий дім людства. Космічні поселення. Фізик Джеральд О'Ніл ще в 1970-х роках пропонував створювати переходячі циліндри в космосі. У світі подвоєного сонця такі онілівські колонії стали б єдиним безпечним варіантом. Але все це лише відтермінувало б кінець. Тривале виживання на Землі стало б неможливим. Чи можливий такий сценарій у реальності? На тепер головне питання – чи може Сонце реально стати вдвічі яскравішим? Ні, миттєво це неможливо. Сонце – стабільна зірка спектрального класу G2. Щоб добоїти яскравість, йому вдалося б кардинально змінити стадію еволюції. Але так поступово це станеться. Кожних 100 мільйонів років світність Сонця зростає приблизно на 1%. Через 1 мільярд років Земля стане настільки гарячою, що океани випаруються.
Через 5 мільярдів років Сонце розшириться в червоного гіганта і провкатне Меркурій, Венеру, а можливо і Землю. Астрономічні паралелі. Ми бачимо подібні процеси в інших зорях. Наприклад, зірка Бетельгейзе у сузір'ї Оріона вже стала сверхгігантом. А зорі, подібні до Сонця, завжди проходять через фазу збільшення яскравості. Тобто в віддаленому майбутньому сценарій подвоєного Сонця не фантастика, а неминуча реальність. Якщо б Сонце стало вдвічі яскравішим сьогодні, Земля перетворилася б на другу Венеру. Ми б втратили океани, атмосферу, біосферу і врешті-решт можливість жити тут. Але це ще раз показує, космос не просто наш дім, а виклик. Майбутнє людства залежить від того, чи навчимося ми виходити за межі Землі. А що ви думаєте, чи стане Марс або космічні колонії нашим наступним домом? Напишіть свою думку в коментарях і підписуйтеся на канал, щоб дізнатися більше про космос і майбутнє цивілізації.